Електронні сервіси розробилися після того, як на дорогах запрацювала автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху. Про це повідомили у Міністерстві юстиції України. Відтепер вам не треба чекати, поки постанова надійде поштою. За допомогою онлайн-систем ви можете не тільки оперативно дізнатись, чи були складені протоколи на ваше авто, а й легко сплатити штраф з використанням банківської картки. Для того, щоб зареєструватися у системі, необхідно зайти до чат-боту, прописати номер автомобілю, серію та номер посвідчення водія, ідентифікаційний код або паспортні дані. Бот сповіщатиме користувачів про усі штрафи, зафіксовані в автоматичному режимі. Порушники можуть також отримати так звану знижку. Для цього необхідно сплатити штраф протягом 10 днів після його оформлення. При цьому з особи спишуть лише половину суми. Якщо затягнете з погашенням більш ніж на 15 днів, штраф навпаки подвоїться та потрапить на примусове виконання. В такому випадку доведеться додатково оплатити ще й 10% збір виконавчої служби та витрати на проведення виконавчих дій. Юлія Біла та Олег Синицький, Харківські «Ізвістія».